Сьогодні ведуться підготовчі роботи, щоб у п'ятницю 31 числа можна було показати кінотеатр під відкритим небом. Це буде поки що разовий показ. Надалі, сподіваємось, міська влада підхопить цю ініціативу і буде це на постійній основі. Я звернувся до Паші Знайка, він відгукнувся, допоміг із тим, щоб забілити цю всю стіну, создати такий собі екран. І він пополам з нами, ті кошти, що я збирав, він виділив банку краски, і я одну банку краски докупив. Тому він допомагає, за роботу він не взяв нічого, він казав, теж прийде на кіно. А банку краски я йому докупив. Я в Фейсбуці, в групі «Мої Лубни» створив такий собі хештег «Лубни розвиток». В рамках цього проєкту я своїми силами, там, небайдужими громадянами, зібрав певну суму коштів, щоб доказати, що можна своїми силами, не витрачаючи великих ресурсів, там, грошових, по часу, зробити щось прекрасне в місті, наприклад, забезпечити дозвілля або якісь культурні заходи, будь-що, будь-яка тема. Ну от в парку зробили, відмили ті статуї, які були вже на льоті, там в Мохові, за них ніхто не доглядає з 69-го року, з року встановлення. Потім розфарбували люки парку біля фонтану, щоб красиво було, ну просто йдеш і радуєшся, а не так от унило все, пилюки. Тепер ось намагаємось провести кінопоказ і хочеться, щоб цим всім займалися відповідні органи, в яких є і час, і ресурси, щоб не брати це все на себе і не тягнути на собі. Бо така у нас мода пішла, що все на підприємців або на ініціаторів якихось, а міська влада просто ставить галочки, підписи і все. Хотілося б, щоб вони включались в роботу. Приходьте на кінопоказ 31 травня, проведемо весело п'ятницю, будуть пісні під гітару, кіно, можливо, ну, ще деякі секрети будуть.